На Закарпатті двоє чоловіків померли від укусу комах. Про це днями повідомили працівники Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. Перший трагічний випадок трапився в Мукачеві. 56-річний чоловік працював у саду. Комаха вжалила його в око. Напередодні швидка вже надавала йому допомогу з приводу укусу шершня. Тоді життя чоловіка вдалося врятувати. Однак повторний укус виявився фатальним. Викликав анафілактичний шок. Другий випадок стався у селі Вонігово Тячівського району. 36-річний місцевий мешканець зателефонував на 103 і поскаржився, що комаха ужалила його в потилицю. І хоча чоловік почувався зле, однак викликав медиків тільки через годину після укусу. Швидка була на місці вже за 10 хвилин, але врятувати життя чоловікові не вдалося. Він помер ще до приїзду медиків. Лікарі розповідають, в останній час збільшилась кількість людей, які звертаються за медичною допомогою після укусу комах. Так, з початку травня медики екстреної медичної допомоги Закарпаття 161 раз виїжджали на такі виклики. Найчастіше жалять оси та шершні. Реально у нас дуже серйозна проблема з укусами оси, бджоли і особливо шершня. Там, де є тварини і відпочивають люди, особливо велика рогата худоба, там завжди є шершні. І це один із самих агресивних таких чинників, особливо для маленьких дітей. Нерідко укуси цих комах несуть реальну загрозу для здоров'я та навіть життя. Адже їх отрута може стати наслідком серйозної алергічної реакції. Перше, щоб була аптечка. Друге, якщо стався цей неприємний епізод, інколи має значення навіть місце укусу. Якщо це кінцівка, мама поставила холод, якщо, не дай Боже, вкусила бджола, то є можливість вийняти те маленьке жало. У шершня жала немає, у оси жала немає. І зменшивши таким чином притік крові до враженої ділянки, ви можете знаходитися на місці, далі відпочивати, просто спостерігати за дитиною. І, звичайно, дати таблеточку, яку ви маєте. Якщо бджола вкусає в область обличчя, чи це шершень, чи це оса, я все-таки дуже батьків прошу, перериваєте ваш відпочинок в машину, і ви маєте бути на території міста в зоні доступу медичної допомоги. Лікарі не радять зволікати. Перше, що може зробити постраждалий, це випити протиалергічні препарати. Якщо відчуваєте загальне знедуження, одразу потрібно звертатися до лікаря. Також після відпочинку у лісистій місцевості варто оглянути своє тіло на наявність укусів кліща. 90% людей інфікуються анаплазмою або бартонелою при укусі, і приблизно 50% всіх інфікуються борреліозом. Борреліоз має перевагу в цьому, що його можна виявити. Якщо вас укусив кліщ, і ви його правильно видалили, ви повинні пам'ятати, що за 10 днів у вас може розвинутися захворювання, яке називається борреліоз. Воно проявляється великою мігруючою еритемою, також температурною реакцією, болями в м'язах, болями в суглобі. Це захворювання підступне тим, що у половини людей жодних симптомів, і симптоми виникають через 5, 6, 10 років, які нагадують ревматизм. Тож перед прогулянкою подбайте про відповідне вбрання. Обирайте закритий одяг та взуття. Найбільш безпечним буде одяг з довгими рукавами світлого кольору. Покривайте голову головним убором, а ще намагайтеся закрити шию. А у разі укусу комахи все-таки медики радять звернутися до медичного закладу.